гэта такая машина. Не ведаю. Яна ж не. А, это комбайн. Комбайн. Літера Є. Вітаю, сябры! Прывітанне ўсім! Вітанки. Сёння з намі Еля. Міша. І я, Слімачок. я Юля. І разам ми будемо вивчати літери білоруського алфавіта. Угу. Дітки, яку літерку вивчаємо сьогодні? Є. Й. Як у слові камба. Й. Ну. І каб навчитися писати літеру Й, нам спотребиться А што нам спатрэбіцца, Юля? поднос, Паднос, манка манка і пальчики. і пальчики. Слухайте мелодию и повторяйте за мной рух. Раз и раз и. Эля, поспробуй теперь ты, коли ласочка, напиши литеру Е. Цікавая літарка. Раз. І. Судона. Миша, и ты, коли ласка, напиши. Видатно. Ми вивчили рух, як писати літеру Й. А тепер зробимо руханку для пальчиків перед тим, як перейти до справжнього письма. А, руханку. Так, повторяйте за мною. Зробіть замочок, як Еля. Потягнули ось так. Вернули. Похрукали. Знов. Потягнули. Вернули. Похрукали. А теперь уявите, что мы малюем бревіс, шапочку над літеркою Є, руками. Спочатку правою рукою. Туди-назад, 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 туди-назад. Лівою рукою. Туди-назад, туди-назад, туди-назад. І двома руками. Туди-назад, туди-назад, туди-назад. І потрясли пальчиками. Добренько О. потрясли? Гэта я магу, Юль. Так, як слімачок. Цудоўна, шикаўна. Тепер ми готові писати. І у гэтым нам дапаможа А хто? А я. слімачок. Тому що ми будемо писати літеру Й там, де у слімачка голова. Слухайте мелодію, повторяйте за мною рух. Раз і раз і ще одну. Раз і раз і ось так. Потім обов'язково вибирайте саму пригожу літерку. Мені, наприклад, у гэтым радочку. Ось гэты. Першая літарка. Детки, поспробуйте вы, коли ласка. Прыгожа атрымалася. Вельмі раз і... Цудоўна! Літерка Й у нас толькі маленькая, тому давайте напишем другі радочок. Раз і... Раз і... Раз і... Раз і... І абіраем самую прыгоженькую. Так, у меня знов першая літерка. Подавайка. Миша, поспробуй теперь ты, коли ласка. Добра атрымліваецца, да, Юля? Вельмі, дякую, дзеці. Дякую, што былі з намі. Сёння мы навучыліся пісаць літару Е. І кажу вам, да сустрэчы! До зустрічі. Да пабачэння, До сябры! побачення.